Знаєте, це є зграя, скажімо, аморальних таких істот. І бо сам факт того, що вирішують долю людини, яка б вона не була, подобається, не подобається, але вирішили виключати, будь ласка. Закликали, послухали її думку, спитали, чому вона так поступила, і далі приймається рішення. А це говорить, підтверджує той факт, що більшість там просто аморальних істот, які поступили, випадково попали в Верховну Раду, і відповідно, ну, творяться далі безпрацю. Послухай, закрий рота. Якщо хочеш поговорити. Зриз моральності. Давайте ми не будемо переходити на особистості. Як хочеш, то я про тебе ще поговорю. Який матч військового світу втікав від мобілізації, закрив. Ти до мене розказує басня тут про мобілізацію. Давайте ми не будемо переходити на ти. Закрив піска. Дивися. Зрозумів? Ти зрозумів? І не перебивай. Не тикай мені. Зрозумів? Давайте не переходити на особистості. Можу поховати зараз. Отож, зараз подивишся. Хочеш переконатися, зараз вийдемо. І вийдемо, нема питань. Тому біжиш заяву послати потім на мене. Список закрий. Список свій закрий. Давайте ми будемо все ж таки конструктивно якось говорити. Так, пане Олеже, говоріть, будь ласка, по темі. Зелена шавка продажна. Значить, дивіться. Шоколадна рідина. Але не шоколад. Познайомились, називається. Та обмінялися компліментами. Тому, добре, давайте без переходу на особистості. Те, що я казав, завжди виступав проти. Так. От йому скажіть, проти партійної системи виборів. Ви перші почали, перепрошую. Ні, вибачте, зауваження мене перебивали. Тому будьте, будь ласка, уважні і коригуйте тут. Саме тому я виступав проти партійної системи виборів. Чорта не хотів йти нікуди. Давайте ми будемо все ж відповідати на запитання. Рота закрий, не перебивай. Пане Олеже, як скажете, слушаюся, повинуюсь.